Дякуємо Аліні, дякуємо всій команді великих новин. Ну, звісно ж, на лаври супергероїв ми не претендуємо, але наше завдання об'єктивно інформувати одеситів про те, що діється, і все, що справді цікавить наших городян. А з 19:30 від цієї миті до 20:30 ми обговорюємо найцікавіше, що сталося в місті та країні. 0800 305 048, наш телефон лишається незмінним. Рухаємося до вечірнього ефіру і спершу поговоримо про проблему проституції в Одесі. Наскільки секс-послуги популярні в нашому місті, яка їхня вартість, та чи контролюються питання правоохоронні органи? Що про проституцію думають одесити, та чи можливо її легалізація в нашій державі, якщо таке явище існує? Про ці та інші моменти поспілкуємося з гостями студії. Поруч зі мною Руслан Форостяк, експерт з безпеки. Руслане, доброго вечора. Та й вас вітаю глядачів наших. Максим'ян Погореловський, протоієрей, клірик Одеської єпархії. Доброго вечора вам. І Інна Тимчик, громадська діячка. Інно, доброго вечора. Добрий вечір. Близько 20 тисяч секс-працівниць щорічно працюють влітку в Одесі. Це жінки з різних країн, які приїжджають до нашого міста, аби заробити. Вчора, зокрема, у Нацполіції затримали 29-річну сутенершу. Жінка організувала секс-бізнес в усій країні. Одна година послуг – 1500 гривень. Зрештою, гроші доводиться ділити із сутенерами та покровителями, так званою кришею, дахом. Зазвичай це кримінальні авторитети або навіть працівники правоохоронних органів, кажуть експерти. Про секс-бізнес в Одесі, про те, як все це працює, давайте подивимось в ексклюзивному сюжеті Дмитра Тельпіса і одразу приступимо до обговорення. Одеса в день – культурна столиця України, а вночі перетворюється на справжню секс-імперію зі своїми кланами, схемою та криміналом. Більшість наших героїв погодилися на інтерв'ю тільки на умовах анонімності. За неофіційними даними, в Одесі в туристичний сезон працює кілька десятків тисяч секс-працівників. Когда ты приходишь, тебе все рассказывают абсолютно по-другому. Картину рисуют не такую, ты просто улыбаешься, просто общаешься. А по ходу дела, когда ты видишь перед собой деньги, и они начинают немножко решать все за тебя. Секс-бизнес – это пирамида. Большая пирамида, где внизу пирамиды в основании. Вот эти вот женщины, над ними целая армия обслуживающего персонала. Это диспетчеры, это водители, это охранники, это сутенеры и так дальше. Да? Выше – это хозяева этого бизнеса. И еще выше, будем говорить честно, это крыша, которая разрешает им вот этому всему механизму работать. Одні працюють на вулиці, іншим знімають квартири. А ті, хто досягли певного успіху в секс-індустрії, засновують псевдомасажні салони чи, наприклад, публічні бані. У більшості немає вибору. Що робити? Хочеш жити нормально, платити за квартиру, кушати, вийти з дому, купити собі одежду? Будеш робити все. Чоловіча проституція зовсім не досліджена, кажуть експерти. На вулиці чоловіки не працюють, а заробляють подекуди більше, ніж жінки. Платежеспособная аудитория на самом деле очень большая для парней. И она сравнима по количеству практически так же, как для девушек на самом деле. Але і в класичних будинках розпусти слід дотримуватися правил. Причому у кожного сутенерів вони різні зі своєю системою штрафів та покарань за неякісну роботу або ще гірше – взагалі за відмову від роботи. Отримують секс-працівниці і від клієнтів, щоправда, не завжди гроші. Самое худшее – это присылание уже угроз, это моральное издевательство в том плане, что человек заходит, он тебе не пишет ни привет, ничего, он сходу начинает тебе описывать, кто ты такая и что ты. Що робити в такому випадку? До кого звертатися? До поліції чи до суду? Таких історій безліч, проте реально завершити їх судовими справами практично неможливо. Законодавчо вони ніяк не закріплені. Ну, це... Судові справи вони програють, скоріш за все? Ну, як вам сказати, до суду навіть не доходить. 90% до судових. Якщо до закону звернутися неможливо, то єдиний варіант, який може врятувати повій від проблем – їх покровителі, так звана криша. Чесно кажучи, якщо з ними трапляється якесь лихо, то вони сподіваються тільки або на свою кришу, яка може мати відношення до силових структур, або на кришу, яка має відношення до кримінального світу, до звичайних якихось там, яких там на жаргоні називають пастуків чи сутенерів. Условно обозначено Головним кодексом статтею 302. До 2 років лишення свободи при повторному, от, до 5 років лишення свободи, а от іменно сутенерство, це вовлечення в преступну сферу
взрослых людей, малолетних, несовершеннолетних, тоже четко 303 статьей Уголовного кодекса обозначено. Там уже идет срок от 5 лет, то есть это более как бы тяжкое понимание законодателя уголовное преступление. Більшість експертів, які з нами спілкувалися, мають спільну думку. Діяльність має бути легалізованою, секс-бізнес має платити податки, а працівниці мають вийти з ціні. Водночас необхідно ефективніше боротися саме з вуличною проституцією. Там, де є небезпека, ризик шантажу, захворювань та погроз. Дмитро Тельпіс, Олександр Хохлов, Одеса Лайф. Ось так окреслили основні риси цього явища, яке досі, до речі, вважається в Україні злочином. І це, на моє переконання, досить дивно. Пані Інно, ось мені завжди було цікаво, чому вони ховають обличчя, коли знімає камера. Це стидаються чи якось це... Ну, чому? Ну, ми вже говорили про те, що, на жаль, у нас це явище і заняття проституцією тебе автоматично причислює до там, людини, яка веде аморальний спосіб життя. Так? Тобто, вони бояться кримінальної відповідальності? Вони бояться відповідальності і адміністративної. Вони бояться про те, що про це дізнаються люди, які знаходяться над ними. Тому що за це також є покарання, штрафи і таке інше. Тобто, коли накриваєтесь такі борделі... Вони бояться, що дізнаються їх родичі, тому що дуже багато з них працюють так, що ніхто про це не знає. Наскільки поширене таке явище, пане Руслане, в Одесі? Бо знаємо, що Одесу ледь не столицею України називають. Ну, це взагалі така тема досить серйозна, і вона не така вузька, як ви зараз говорите, тому що навколо цього... секс-індустрії чи навколо цих послуг існують різні... речі більш серйозні. Ну, скажімо, не те, що більш серйозні. Вони, можливо, не такі соціально вразливі, але з точки зору криміногенних ситуацій вони більш небезпечні. Ну, наприклад, там, де, як розказували, все працює чітко по організації, там досить така жорстка дисципліна, є відповідальність, і там сама ця криша, скажімо, чи ті люди, які є організаторами такої злочинної організації, що надає секс-послуги, вони зацікавлені, щоб все було тихо, спокійно, щоб не було ніяких скандалів, щоб вони все спокійно працювали. А є, які працюють під чорними прапорами, різні групи, які тим чи іншим спрямовують свою діяльність не на секс-послуги, а пропонуючи секс-послуги, отримують чи шляхом погроз, чи шантажу, чи звичайного пограбування отримують прибутки. Ну, це також є проблема. І крім того, є взагалі проблема рабства, так званого. Так. Люди, які потрапляють в халепу, яких примушують займатися цією проституцією проти їхньої волі. Такі також випадки є, і це досить серйозно. Що стосується взагалі, моя думка, в суспільстві точиться зараз чимала дискусія, я чую різні думки. Я підтримую думку, що, звичайно, проституція має бути легалізована. Тому що скільки існує світ, стільки вона існує. Це треба визнати. І заперечувати її, чи переводити в ранг кримінального чи адміністративного проступку, це є створювати умови для криміналу, створювати умови для так званих криш, і заводити всю цю діяльність в тінь, а вона чимала, і оборудки досить серйозні. Крім того, хочу нагадати, що дійсно Одеса є туристичне місто. У нас дуже багато є красивих дівчат, жінок, які приїжджають сюди, так званих жриць любві, які шукають чи роботу, чи підробляють, починаючи, я вам скажу, від студентів, які навчаються ну, в Одесі, закінчуючи... Вони свідомо їдуть до Одеси, знаючи, що вони будуть працювати в цьому бізнесі? Ну, студенти... Чи здебільшого це люди, які стають жертвами обставин? Різні речі. Зрозумійте, що у кожного є, це кожний випадок індивідуальний. Загалом, ну, я там не сильний фахівець, чи, скажімо, я це з ерудиції, ви мене зрозумієте правильно, це трошки не моя спеціалізація і була, я з того тільки що я розумію, ну, це бачу, до Інни, ми поставимо питання, вона розуміє. Працюючи в правоохоронних органах,
Я скажу, що різні є обставини. Є просто, знаєте, жінка, яка не може подбати про дитину, не має чим годувати, і її це штовхає, ну, незахищений соціальний стан, чи, скажімо, проблеми матеріального характеру, штовхають на цю діяльність. А є ескорт-послуги, де досить серйозно, ВІП, так скажімо, так, де літаками, яхтами перевозять цих дівчат. Чому в Україні це явище досі вважається злочином? І це викликає подив у більшості населення і кажуть, що поліція вигідно таке, саме таке поліція тлумачення юридичне до цього явище. Поліція тут ні до чого. Ви знаєте, що законодавчий орган у нас один – це є Верховна Рада. Є більшість обрана до Верховної Ради, є представники, скажімо, виборці, і вони мають вирішувати ці питання. Можливо, вони вважають, що це і зараз не нагальним, і тому воно не включено до їхнього турборежиму, чи чим вони там займаються. Але має бути запит від суспільства на ці речі, через журналістів, через якусь публічну діяльність, ну, тих, хто з цим працює. І тоді, звичайно, законодавці почують нас і почнуть шляхи. Час від часу виникають такі дискусії вже не на рівні, скажімо, соціуму, а в стінах парламенту. Але чомусь це відкладається по різним причинам. Чи то виборчі якісь проблеми є, не хочуть втратити частину електорату, чи зрозуміло, з інших питань. Пані Інно, ось ви працюєте і працювали з жрицями любові, коханнями, так, називаємо їх так. Скажіть, будь ласка, здебільшого це які жінки? Це які свідомо йдуть до цього бізнесу, до цього явища? Чи все ж таки їх змушують? Здебільшого це ті, які йдуть свідомо. І коли ми говоримо про обставини, які змушують, це для кожного дуже індивідуально. Тому що для когось обставини змушують, і вони йдуть працювати десь на іншу роботу, а хтось може іти і працювати у секс-бізнесі. Тому дуже важко от визначити, наскільки причина, чому жінки туди приходять. До речі, не тільки жінки, вибачте, і чоловіки. Чоловіки теж є, але чоловіків не так багато. Чоловіків у нас не багато, у нас є трансгендерні особи, які надають сексуальні послуги. У вас це на реабілітації? У нас в Одесі. До вас приходять за допомогою? Це зрозуміло. Там є там, я не хочу зараз говорити чи взивати збочинцями всіх їх, але є ще чоловіки, які надають інтимні послуги жінкам. І жінкам, і жінкам, і чоловікам. Тут абсолютно так і є. Звичайно. Я думаю, що всі бажаючі можуть трошки в інтернеті пошукати, і вони без проблем знайдуть якраз оту велику категорію, яка зараз пішла шукати клієнтів саме через інтернет. Тому що ми бачимо, що на вулицях жінок стало набагато менше. Так? Якщо там 10 років назад ми могли бачити, що в нас є там чіткі точки в місті, так, де вони працюють, то вони і зараз є. Але тієї кількості жінок там вже немає. Привозять? Замовляють люди в інтернеті, так, смартфон скористався, або зайшов на сайт, навіть додаток завантажив. Привезли, обслужили, все нормально. Як церква ставиться до того, що точиться дискусія, чи варто Цікаво, чи треба легалізувати чи ні? Церков резко негативно относится и к тому, вообще, к таковому явлению. Легализация относится негативно именно потому, что это не приведет к решению проблемы и именно к той цели, которую преследует церковь. Потому что легализация, она не искоренит проституцию, не искоренит извращение. Она лишь направит поток денег, то есть легализация – это вопрос финансовый. То есть деньги будут идти в казну или в чей-то карман, или же нет. То есть сама проблема проституции и духовно-нравственная проблема не исчезнет, а может быть даже увеличится. А может быть не увеличится от того, что пропадет интерес, так как наши люди любят запретное что-то, да? И от запретного интерес возрастает. Но это не, как бы, не слова церкви. Да? У церкви цель решить саму проблему, которая человека толкает на занятия проституцией или к другим извращениям и к такому духовному падению. А коротко розтлумачте позицию церкви, чим ви обумовлюєте те, що це духовне падіння,
Ну, я розумію, ні, що це постулати, це цілковні. Я розумію, я розумію, абсолютно. Треба дискусію розумію. Просто, щоб люди розуміли, чим керується церква, коли саме такі терміни тлумачать саме так. Церков пользуется духовно-нравственными ориентирами, которые заложил в нас сам Господь, и о которых Господь напоминает в Ветхом Завете, если мы конкретно говорим о христианстве, и также в Новом Завете Господь воплотившийся, Иисус Христос, также еще раз напоминает, но призывает не осуждать таких людей, потому что они несчастны. У меня на практике такие женщины конкретно приходили на исповедь, каялись и говорили о том, что они не хотят этим заниматься. Но они шли, бывало, когда даже несколько раз... их долю, дали, яка ну, я долю? Не следил за их судьбой, но... Вдруг было... они приходили, так? Вдруг была ситуация, когда девушка приходила и второй раз, и как бы память у меня на лица хорошая, поэтому я вспомнил, что это именно та девушка, которая приходила ровно год назад. Но, к сожалению, ее жизнь не изменилась, хотя я долго проводил с ней беседу. Про грошові потоки цікава була думка. Мені цікаво, я вибачте, що перебиваю, цікава думка церкви. І дійсно, в нас є православне суспільство взагалом, ну, в своїй масі. І зрозуміло, що православні канони, ну, традиційно вони... Ну, не тільки православні, християнські в цілому, взагалі норми. Наприклад, в протестантській церкві там трошки інше ставлення, і вони розуміють, там вони чи більш прогресивні, протестанти, католики, вони говорять, що ми будемо молитися Богу, ми будемо боротися з цим явищем, виховувати людей, щоб вони розуміли, наскільки це є нравственним, як ви кажете, падінням. І, ну, я погоджуюсь з таким відношенням, але вони розуміють, що просто... не визнавати це явище, чи говорити, що це нравственне падіння, і просто молитися, чи просто працювати з паствою, а не всі приходять до церкви, не всі слухають, воно не вирішить проблему. Чому легалізація, я вам говорю? Тому що легалізація дасть змогу втручатися державі в ці процеси, а не робити вигляд, що цього не існує, або це все кримінал. Розумієте? Воно да. Декриміналізує. І я вам скажу, що при легалізації щезне оця вся піна, а залишиться тільки ті, хто свідомо хоче цим займатися. Ніхто не зможе примусити людину. Я вам поясню, в чому річ. Там дуже багато шантажу. Прийшла дівчина, думаю, я один раз, наприклад, тому що в мене безвихідне, мені треба мамі зробити операцію. $200 потрібно, так, чи 300, чи 500. Мамі треба зробити операцію, чи дитина хвора. Я один раз і потім не буду цим займатися. Її зафільмують, сфотографують, скажуть, якщо ти не прийдеш наступного разу. І роблять це люди, не ті, які займаються проституцією, а ті, які ходять до церкви і жертвують, і моляться, розумієте? Можливо. І замолюють свої гріхи. І вони погрожують цій дівчині, якщо ти не будеш цим займатися, ми це опублікуємо в Інстаграмі, принесемо тобі на роботу, десь всі там будуть Фейсбук, знати, всі будемо тебе шантажувати. Розумієте? Угу. І вона попадає в ці обставини, і їй нема до кого звернутися. А якби це було є легально... Є до кого звернутися до пані Інни, вони звертаються, здебільшого я так утрую, так переводжу акценти дещо, для того, щоб ви розповіли, які проблеми насамперед ви вирішуєте на своєму рівні як волонтер, як представник громадської організації, яка, зокрема, і опікується долею таких жінок. Ми більше працюємо у напрямку профілактики ВІЛ-інфекції, захворювання передаються статевим шляхом, тобто ми їх тестуємо, консультуємо. Громадські організації надають їм презервативи. І, якраз, це допомагає якось вирішує ситуацію? Ну, звичайно, допомагає, тому що кількість зараз виявлених там позитивних результатів, громадські організації також їх тестують на ВІЛ, на інші захворювання. Це показує, що це дуже добре впливає, тому що рівень інфікування серед таких осіб, він значно менший навіть, ніж серед загального населення міста. Тобто вони знають і підковані набагато більше. І ще хотіла додати до питань легалізації, тому що ми говорили там про фінансові потоки, і тут теж дуже важливо, так що хто хоче якраз от цієї легалізації. Тому що декілька років тому ми проводили таке невеличке опитування серед жінок, як вони самі до цього ставляться, чи хотіли б вони, щоб проституція була легалізована. І більшість, там десь біля 60% сказали, що ні.
Тобто вони навіть самі з свого боку не всі готові виходити з тіні. Вони бояться, що так. Вони бояться, звичайно. Але легалізація, вона крім фінансових потоків, про те, що ми говорили, дуже важливо розуміти захищеність прав людини. Тому що справді ці жінки страждають і від шантажу, і від фізичного насилля, і від зґвалтувань. І дуже часто, навіть коли стоїть питання звернутися їм до правоохоронних органів, то правоохоронні органи кажуть, а на вас є складені протоколи за проституцію, то як вас могли зґвалтувати. Так? Угу. Тобто для них це... Вони дійсно, це теж таке, знаєте, я хочу вмішатися, втрутитися. В мене були на практиці випадки, коли жінка зверталася, що її зґвалтували, а потім виявлялося, що вона називається тут зґвалтування дію, коли, наприклад, вона надала секс-послуги, а з нею не розрахувалась. Тоді вона це буває трактує і таке, але бувають і абсолютно інші ситуації. Ні, я розумію. Да, і саме тому я теж вважаю, що дуже важливо виводити це з тіні, коли це буде більш прозоро і коли будуть зрозумілі правила гри і для жінок, які займаються секс-бізнесом, і для правоохоронних органів, тому що ці профілактичні рейди, які проводяться, так, вони... Взагалі, це ж, вибачте, це курам насміх. Журналісти постійно між собою ввечері після роботи за пляшкою кави, вони сміються саме з таких випадків, коли затримують так урочисто і звітують прес-служби про те, що черговий бордель накрили, чи знайшли якось цапа відбивайла з 2 грамами марихуани, так, на, біля привозу. Ось це приблизно подібні звіти від поліції. Ну, навіщо це робиться, якщо всі розуміють, що є дах, і, зокрема, і неосторонь стоять правоохоронці. Тому що є стаття. Але по-різному, по-різному. Послухайте, ви можете звернутися до міської ради і отримати інформацію, скільки осіб вони притягають до адміністративної відповідальності на адміністративній комісії за проституцію, і можете взагалі статистику якось провести, вік, наприклад, там і так далі. Крім того, правоохоронці це просто не публічно. Розумієте, людей затримують, не затримують, а встановлюють їхні особи і притягують до адміністративної відповідальності. Я вирішую проблему. За що? Про це в Фейсбуці, чи як ви кажете, на новинах не пишуть. Пишуть про якийсь резонанс тоді, коли, на думку, скажімо, чи прес-служби головного управління поліції, чи про що йде мова, чи на думку людей, дотичних до цієї поліцейської операції, це заслуговує на те, щоб повідомити громадянам про те, що відбувається. Нагадати, що воно є, і нагадати, що за це відповідальність. Особливо мені подобається, коли такі рейди проводяться, вони там на вулиці, так, збирають жінок, які ще тільки стоять, так? Вони ще не займалися проституцією. Можливо, вони мають такий намір. Їх не затримали на гарячому. Да, їх не затримали. Це, до речі, тут є ще юридичні, якщо ми зараз вдамося в юридичні деталі, дуже важко довести, що людина отримала прибуток, надаючи інтимні послуги. Довести в суді це практично неможливо. Тому це тільки можливо тоді, коли якийсь поліцейський агент іде і робить контрольну закупку, як кажуть. Розумієте? Так, або жінка сама визнає себе винною. Або вона пояснює в деталях, розписується все, що як. Ну, практично неможливо. Я скажу, що я розумію, що правоохоронні органи також підкришовують ці речі. І це не тільки в Україні, а у всьому світі. Чому? Тому що специфіка, особливо там, де це нелегально, специфіка цієї роботи така, що вони спілкуються з представниками кримінального світу, з клієнтами, які цікавлять правоохоронні органи, наприклад, ДБР цікавлять питань. Правоохоронці, поліцейських цікавлять Служба безпеки України. Там клієнти будь-хто можуть бути, зрозумійте. Згадайте випадки, коли це було, може, 15 років тому, коли показували генпрокурора сусідньої держави, який був в борделі, зафільмували його разом з проститутками в якійсь сауні.
І це, що його кар'єра на цьому закінчилася. Це дуже потужний інструмент. Тому правоохоронні органи... Ну, давайте поміркуємо, а в разі, якби він скористався секс-послугами, легально? Коли легально це було, це мені було, здається, все одно пляма на ні, його репутації була що, вже помітна. Не, пляма, не пляма, там ще ж мова була, в якому це вигляді спілкування так, було, і які там демонструвалися морально-етичні здібності, як каже Святий Отче. Але якби це було легально, то це було питання чисто моральне з його боку. А так він є співучасником злочину. Він отримував ну не злочину, а адміністративного правопорушення. Давайте цікава інформація. Для взагалі для секс-туризму був навіть створений сайт, який має назву Hookup Travel. Він являє собою збірку порад для іноземців, які хочуть познайомитися з дівчиною в подорожі. Та можна знайти інформацію навіть про те, в які клуби небезпечно ходити, де шукати супутницю, чому в Україні секс-туризм є таким популярним. Яку характеристику українським дівчатам надають на сайті Хукапу, пропоную послухати в нашій цитації і потім цікаво обговорити. Українські дівчата всесвітньо відомі своєю слав'янською красою і постійно входять в рейтинг найгарніших жінок світу. Жінки в Одесі люблять високу моду, але рідко мають достатньо грошей, щоб її собі дозволити. Вони намагаються обійтися тим, що мають, виділяючи частини свого тіла, які вважають найгарнішими. Вони дуже впевнені в собі, але не хочуть бути незалежними. Вони завжди виглядають настільки добре, наскільки можуть. Неважливо, з якої причини дівчата виходять з дому, вони готуються. Оскільки це слов'яни, то вони п'ють багато алкоголю. Але в основному вони роблять це у себе вдома або знімають апартаменти. Інша популярна локація – це парки. Попри те, що куріння і вживання алкоголю в громадських місцях незаконно, більше жінок в Одесі проявляють великий інтерес до грошей. Дівчата, особливо ті, кому зараз є 28 років, виросли в умовах неповної зайнятості, бідності, нестабільності та злочинності. Вони знають, як це, коли немає необхідних речей. Бажаючи уникнути таких ситуацій, вони приділяють багато уваги грошам. Таких дівчат в основному можна знайти в клубах, і є ймовірність, що вони самі підійдуть до вас, якщо вирішать, що у вас водяться гроші. Сижу і... Я ж відзначу, що іноземці часто стають жертвами аферисток в Одесі. Наприклад, влітку двоє дівчат обдурили 52-річного британця на 250 тисяч доларів. Потерпілий одразу ж звернувся до детектива в надії повернути свої гроші. Вони обманним чином змусили чоловіка перевести велику суму на український рахунок і провернули низку афер, через які британець більш так і не зміг побачити свої гроші. 52-річний Джеймс зберіг усе листування з ними та навіть деякі чеки. Однак це не допомогло, у поліції дівчат до відповідальності не притягнули. Через цю історію британське міністерство закордонних справ змінило свої рекомендації з подорожей до України. Тепер охочих вирушити сюди попереджають, що британці стикалися з випадками шлюбних афер і спроб вимагання. Давайте цей випадок і якось пов'яжемо його з тим, наскільки ефективно бореться поліція з секс-індустрією. Хотів прокоментувати. Давайте, Давайте, звісно ж, я хотів дати підсумкове слово також. Тож, якщо вас сьогодні менше в ефірі, вибачайте, просто тут у нас дискусія між людьми таких світських, бачимо, професій, спеціальностей. Да, поэтому я хотів допомнити о том, що якщо є якісь люди, які, ви говорите, ходять церковь и замаливает свои грехи, мы должны понимать, что в православной церкви нет индульгенции, и поэтому купить прощение у них не получится, хоть бы они все деньги отдали. Если они не исправляют свою жизнь, продолжают, там, как вы говорите, там, крешевать или покрывать, или далее заниматься своими грехами, они остаются грешными, просто жертвуя на храм. Может быть, Господь в какой-то малой мере им зачтет их щедрость или лукавство за их поступки. Но почему такая позиция церкви? Потому что легализация или нелегализация, она не решает сути этой проблемы. Люди остаются несчастными. Церковь, конечно же, в лице самого Господа нашего Иисуса Христа призывает с жалостью относиться к этим людям, с пониманием, для того, чтобы помочь им, вот как сидит наша гостья, решить эту проблему, избавиться от этой проблемы.
Вы говорите, их толкают разные обстоятельства жизни к тому, чтобы начать этим заниматься, там низкий какой-то финансовый уровень, социальный уровень. Но есть люди, которые идут на 4 работы для того, чтобы прокормить тех же своих детей. А то есть это говорит о том, что у человека есть духовное разложение. И если мы узаконим этот грех, и, допустим, сегодня мы его называем преступлением, да, или административным нарушением, проступком, административным нарушением, у нас есть другие административные нарушения, есть криминальные какие-то нарушения, допустим, воровство, это тоже грех, это тоже духовное нравственное падение, это тоже проступок, если это малое воровство, да, ниже, допустим, минимума прожиточного, если там в магазине там какую-то мелочь украл. Давайте это тоже узаконим. Или, допустим, можно... Нет, основными постулатами. Я договорю. Нам нужно учитывать общественную опасность деяния. Да, я никого не перебиваю, можно я выскажусь, чтобы не потерять свою мысль. Также есть у нас педофилия, есть у нас зоофилия, есть другие духовные извращения. Давайте, чтобы исключить их из критерия, допустим, проступков, узаконим. И сделаем специальные дома для зоофилов, педофилов, других людей. Тут знак рівності я б не ставив з точки зору людської. Пока нет, пока мы об этом просто рассуждаем, можно я скажу, пожалуйста? Пока мы об этом рассуждаем, конечно же, знак равенства нельзя здесь поставить. Но в дальнейшем, глядя не просто с социальной точки зрения, а с духовной, это к этому приведет, потому что грех всегда развивается. И также проституция началась не сразу. Это не просто происходит вечером на кухне от тяжелого обстоятельства решение заняться проституцией. Это психологическая, психическая, психия, значит, душа, травма. Мушу попередити, человек... що у нас лишається 1.5 хвилинки до завершення цієї половини програми. Дякую. Грех поражає человека, он розвивається. Також і здесь буде розвиття, на этом не остановиться. Інно, Руслане, давайте по 30-40 секунд підсумок сьогоднішньої програми. Я не согласна, що можна ставити знак «равно», і ми повинні оцінювати степень общественної опасності, яку несе це діяння. І на даному етапі гораздо вигідніше, да, гораздо лучше для всех участников этого процесса, чтобы проституция была легализована. Я також не можу підтримати позицію, вірніше, як постулати мені церкви зрозумілі, але чи можете ви похазуватися за 2000 років досягненнями на, скажімо, на цьому шляху? Я сказав би, що є множество блудниць, які перестали займатися своєю діяльністю, стали в тому числі святими людьми. Послухайте, ви ж не можете як церква впливати на соціальний рівень населення. Цим займається кабінет міністрів, уряд і так далі. Розумієте? Я ж не говорю про духовну про духовний розвиток. Мова йде про реалії. Я підтримую позицію церкви, що це гріх, що це треба робити просвітницьку роботу, ну, працювати і нести культуру людям і духовне зростання. І це нормально, що ви це засуджуєте. Ми всі, як суспільство, це засуджуємо. Так само, як засуджуємо наркоманію і інші речі. Але ми розуміємо, що є наркозалежні люди, от вони є. Ми ж не можемо від них відмовитись, відправити на Луну і сказати, їх нема. І так само є проститутки, які потрапили. Ну, це теж не позиція церкви. Тому ми не говоримо, що їх треба нет. допомагати ми не говорим, людям. Що не а до для того, проблеми. Щоб їм допомогти, от ти, от той весь, якщо легалізувати пласт, то з'являться інструменти, так само і у церкви з'являться інструменти, і в громадських діячів, і у держави працювати над цим. Панове, дякуємо. Бачимо, дискусія наприкінці вона вже досягла свого піку, але ми мусимо завершувати. Звісно ж, ця тема бентежить одеситів, і ми неодноразово ще будемо повертатися, і відтак поспілкуємося з вами наступного разу. Дякуємо, що завітали цього разу. Тож, про одну з таких болючих міст, тем для міста і для держави, як проституція, ми поговорили. А про те, чим жила сьогодні Одеса цієї п'ятниці, які актуальні події в нашому місті сталися, давайте подивимося в дайджесті. Сьогодні розпочалася безстрокова акція протесту. Під будівлею Одеської обласної ради мітингують переселенці з території проведення операції об'єднаних сил, що наразі мешкають на Успенській 4. За словами людей, усе через відключення світла. Вони розповідають, учора їм відрізали електропостачання, начебто через борги мешканців. Мітингувальники пояснюють, раніше обласна рада переказувала кошти своєму комунальному підприємству «Облтрансбуд», яке вже розраховувалось компанією-постачальником. Проте наразі будівля визнана аварійною, тож і мешкати там ніхто не може, і сплачувати немає за кого.
Мітингувальники намагалися домовитись з обслуговуючою компанією або сплачувати за послуги самим. Проте такої можливості їм не дали. Наразі без електроенергії перебуває близько 40 сімей, тобто 140 осіб, з яких 28 – діти. Область виділяла кошти на облтрансбут. Трансбут, так як нам не давали, ми особисто хотіли заключити договір, щоб ми могли самі оплачувати електроенергію. Але з нами ніхто цього робити не хоче. І вчора вже ввечері пізно було так, як ми не могли дозвонитися на РЕС, ми подзвонили через 101. Ми попросили, щоб нам зв'язалися все-таки з РЕСом, пояснили ситуацію, про що нам було сказано, що будинок Успенська 4 зовсім він ніде не обслуговується, такого будинку немає. Тому нас відключили від електромережі. Кількість дітей, що отруїлися в Чорноморському садочку, вже сягнула 8. Усіх них медики встановили гостру кишкову інфекцію. Головному управлінні Нацполіції Одещини вже порушили кримінальну справу. За інформацією правоохоронців, з 8 по 14 вересня до місцевого медичного закладу звернулись батьки 4 та 5-річних дітей, які є вихованцями дитячого садочка. Наразі частина дітей проходить лікування вдома, а частина перебуває в лікарні. Сьогодні ще два випадки. Я звернулася, одна дитина, сім'я однієї дитини стаціонарна, інша амбулаторна. Тобто це вже 8 випадків. Тому буде проведено службове розслідування. Всі діти отримують лікування згідно з діагнозом і встановлене медичне спостереження за контактними особами. Тому на сьогоднішній день санітарна служба лабораторного центру і Держспоживслужба працюють з результатами і вже опісля з аналізами, пробачте, і опісля отримання результатів ми зможемо вже з вами предметно говорити. А от у дитячому садочку номер 12, де стався спалах захворюваності, розводять руками. І не знають, як так сталося, але від необхідних аналізів і досліджень приміщень та продуктів харчування не відмовляються. Також, за словами директорки закладу, садок найближчим часом закриють. Сейчас выясняется причина заболевания детей. Лабораторный центр у нас работает по полной программе. Взяли смывы и в группах, и на кухне. Взяты пробы пищи, взяты овощи на исследование, масло сливочное, сыр, кефир. Все это было взято на исследование. С темы жінок-лідерок стартував Всеукраинский жіночий форум в Одесі. Попри розмову про гендерну рівність, жінка і досі може потерпати від зверхнього ставлення, якщо вона заявляє про кар'єрні амбіції. Важливо не тільки чинити опір цьому, а й створювати всі умови для благосторонньої реалізації жінок у суспільстві. Зокрема, таку думку поділяє і нардепка Тетяна Плачкова. Ми маємо створювати умови для того, щоб жінки в громадах справді хотіли того, щоб вони самостійно здійснювали політичну якусь і громадську діяльність і приймали ці рішення. Це важливо. Ми маємо створювати умови для наших жінок, щоб вони також йшли в політику, йшли в місцеве самоврядування, займалися бізнесом, тобто займалися соціально активними такими речами, важливими для нас.